Знаєте, зараз Україні потрібна єдність. Думаю, ні для кого не секрет, що кілька місяців тому об'єдналися та забули про ворожнечу люті вороги, а саме фани футбольних клубів України. І користуючись цим фактом, студія «Марич» хоче побажати кожному українцю, щоб наші помисли були чисті та прозорі, наче дніпровська хвиля. Щоб наші вчинки були твердими та міцними, наче метал. Щоб при ранішній українській зорі річка Ворскла розпочинала свій шлях зі снігів Говерли і впадала у Чорне море. Щоб наші діти мріяли стати шахтарями та металургами, бо в нас в країні саме таке соціальне забезпечення. Щоб наші прекрасні жінки своїх мужчин ніколи не динамили. І коли на Ненці з Ілічів залишиться тільки футбольний клуб, а Крим знову повернеться під рідне батьківське крило, ми зберемося усі разом на горах Карпатах. І голосно на всю Волинь крикнемо: «Слава Україні!» Київ і Львів, Сімферополь, Полтава – це Україна моя! Бух Дніпро і Дністер, Карпатські гори – це Україна моя! Чорне море, Азов, Донбас і Волинь, Чернівці та Одеса, і назавжди наш Крим!